Сім-картки для пристроїв від «Київстар». Для малого, середнього та великого бізнесу. Встановлюйте спеціальну IoT-сім-картку у ваше обладнання. Автоматизовуйте процеси в охороні, логістиці, виробництві та навіть у ретейлі. І ваші розумні пристрої будуть передавати дані між собою, а ви зможете керувати ними дистанційно. Сповіщення приходитимуть вчасно, міста ставатимуть комфортнішими, а несправності усунуться швидше. А ви просто стежитимете за процесом в реальному часі. Дізнавайтеся більше про переваги IoT за посиланням.